дякуємо. Нагадаю, що наш дует називається Just for a Cat, то є час для кота. По-польськи як то буде? Just для кота. Just для кота. Розкажу в двох словах. Добре, що буде людина переводити. Чому така назва? Я розкажу в двох словах. Два роки тому, коли ми з Дмитром розпочинали всю цю справу, всю цю музику, всю цю пісні, ми збиралися вдома на репетиції. І першим нашим слухачем був кіт. Можеш перевести? Два роки тому, коли хлопаки тільки починали грати, то грали у когось з них вдома, і ми слухачем був кіт. Так, і ми грали там. Можемо якось грати. Просто в нас ще є бас-бочка, ми використовуємо в нашій музиці саксофон. Дімаша на саксофоні грає. Також з нами у Вінниці. І на концертах з нами ще присутній струнний квартет. Це віолончель, скрипка, три скрипки, альт. Отак. У нас ще шість людей задіяно. А так, то ми зазвичай граємо вдвох. Ну, бачите, вже розказав вам і про кота, і про нас, і про історію. Зараз ми для вас зіграємо пісню ще одну. Пісня має назву. Зараз я скажу, яку вона має назву. Треба ще придумати, яка це буде пісня. Але якось гітара як перегружена, да, трохи? Ага, зараз ми зіграємо пісню, бачите. Забрали хол, і я згадав, що треба зіграти пісню. Пісня про те, що в кожного з нас бувають моменти, коли в наших квартирах, будинках або в місцях, де ми є, де ми живемо, проживаємо, бувають моменти, так образно сказано, коли розкидані речі, у нас і немитий посуд, немита посуда, чи як по-польськи сказати.